Василь Симоненко, я. Він дивився на мене тупо очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом. На світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я. Та я їй Богу один. У кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно. Ми – океанна, це людська сім'я. І тільки тих поважають мільйони. Хто поважає мільйони я.